вечора, як завжди, у Ціпорі. Вас вітає наша команда інформаційників в студії Наталія Яковсон. І я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про головне. У Миколаєві стартував перший етап відбору громадян для участі у всеукраїнській програмі «Добре». Сьогодні підприємці з ринку «Юліан» перекривали рух на проспекті Центральному. Причина – непосильна орендна плата. І сьогодні ж стартувала 17-та спартакіада журналістів. У великому тенісі свої сили випробовували жінки. Далі про ці та інші події більш детально. Президент Петро Порошенко привітав військовослужбовців Головного управління розвідки Міністерства оборони з професійним святом у день 24-ї річниці воєнної розвідки. Глава держави зазначив, що в історії національної безпеки України воєнна розвідка посідає важливе місце, залишаючись опорою нашої державності та одним з інструментів захисту національних інтересів від зовнішніх загроз. В нинішніх непростих умовах розвідка спромоглася наростити свої можливості і ефективно перерозподілити сили, спрямувати їх на виконання найбільш важливих завдань в боротьбі з агресором. Щоденно з ризиком для життя, виявляючи стійкість, мужність та героїзм, воїни-розвідники виконують бойові завдання, методично викривають злочинну діяльність російських окупантів. Окупаційних військ на територіях Донецької та Луганської областей і Автономної Республіки Крим. Розвідники є еліта нації, еліта Збройних сил. І дуже шкода, що ми не можемо показати ваше обличчя народу. Це та ціна, яку ви платите за дуже важливу роботу, яку ви робите для держави. Президент повідомив, що за період проведення антитерористичної операції загинуло 162 воїн-розвідника, 632 отримали поранення. Їх пам'ять присутні вшанували хвилиною мовчання. Найголовнішим завданням для воєнної розвідки України Верховний Головнокомандувач назвав своєчасне викриття подальших планів та намірів противника стосовно продовження гібридної агресії проти нашої держави. Нині я можу наголосити, воєнна розвідка добуває достовірну інформацію, і дає неоціненну допомогу в забезпеченні оборони нашої держави. Інформація використовується для прийняття важливих рішень в сфері безпеки і національних інтересів України. На основі цієї інформації міжнародному співтовариству надаються незаперечні докази без посередньої участі Російської Федерації в агресії проти України. Вітаючи військових розвідників з професійним святом, Петро Порошенко відзначив діяльність всіх його підрозділів, подякував за мужнє виконання бойових завдань поблизу Донецького і Луганського аеропортів, у боях на Савур-Могилі за участь у звільненні Слов'янська, Краматорська, боях під Дебальцевим та в багатьох інших місцях. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаєві стартував перший етап відбору громад для участі у всеукраїнській програмі «Добре». Громади, які відреагують найоперативніше та подадуть заявки на участь, розділять між собою 50 мільйонів доларів, які протягом 5 років будуть спрямовувати закордонною компанією донором на розвиток наших громад. Програма «Добре» – це пілотний проєкт, який спрямований на підсилення спроможностей об'єднаних територіальних громад. Вона носить назву «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність». Це спільний продукт України і Америки. Ця програма реалізовується в 7 пілотних областях, число яких також попала Миколаївська область. В рамках цієї програми общий бюджет програми складає 50 мільйонів доларів. В рамках цієї програми в 3 етапи будуть відобрані 75 об'єднаних територіальних общин, яким буде оказана допомога в їх розвитті. В Миколаївській облдержадміністрації організатори програми «Добре» розповідали представникам громад про переваги та перспективи проєкту. Для участі в ній необхідно відправити спеціальну заявку. Тобто заявку потрібно відправити з населеного пункту, який подається, до 5 жовтня. І після того, як ми отримаємо всі заявки, буде створена оцінювальна комісія, яка збереться і розгляне усі ці подані заявки на відповідність основним критеріям відбору. І за результатами засідання цієї комісії буде прийнято рішення про те, які громади потраплять у програму у цьому першому турі. Громади, які братимуть участь у програмі, зможуть отримати фінансування на проекти їх розвитку. Експертні послуги, обмін досвідом з найуспішнішими громадами України і Польщі, тренінги та багато іншого. Ну, найперше, дуже гарне відношення до проекту «Добре».
маючи вже досвід співпраці з ЄОСПРООНом, ми відпрацьовували проекти, ми розуміємо, що це проекти, саме перше, вони навчають громаду самим будувати і вирішувати такі проблеми, які в них є. Громади, які не будуть відібрані для участі в програмі «Добре» на першому етапі, зможуть взяти участь в другому та третьому етапах відбору, про які буде оголошено додатково. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаївська служба зайнятості продовжує запроваджувати в роботу новітні технології і підходи до працевлаштування безробітних. Про нові методи пошуку вакансій та підвищення якості підбору кадрів нам розповів директор обласного центру зайнятості Дмитро Боронько. Миколаївська область однією із перших ініціювала та технічно налагодила новий сервіс онлайн-співбесіди з роботодавцем. Це дозволяє людям, які шукають роботу, значно заощаджувати кошти та час. Це спрощує спілкування наших клієнтів з роботодавцями для того, щоб на працевлаштування йшло менше часу, для того, щоб наші послуги були більш якісними і більш доступними. В області діє 24 базових центри зайнятості, в кожному з них існує послуга онлайн-співбесіда. Її можна замовити за бажанням. Так само за бажанням усі, хто перебувають на обліку в службі зайнятості, мають змогу безкоштовно вивчати іноземні мови. Рівень підготовки по завершенню курсів дозволяє влаштуватися на роботу, де необхідне знання англійської або німецької. Цікава така платформа, і завдяки соціальному проєкту LinguaSkills є безкоштовний сайт, ми даємо повний спектр, повну консультацію. Після того, як людина проходить навчання, отримує, звісно, певні документи для того, щоб було підтвердження, що він пройшов курси. У вересні цього року стартував другий проєкт «Бізнес-інкубатор», який ініціював Ілля Шполянський, долучивши до нього і центр зайнятості. Адже зараз тут на обліку перебуває понад 1700 військовослужбовців, які несли службу в зоні проведення антитерористичної операції. До слова, один із переможців першого етапу проєкту потрапив на конкурс саме через службу зайнятості. На даний час для участі в другому етапі вже зареєструвалися близько 50 військових. Проєкт цей дуже цікавий, він сьогодні не має аналогів по Україні, тому що він дуже об'ємний, передбачається дуже об'ємне фінансування, буде безкоштовне проходження освіти, будуть працювати тренери з тими учасниками для того, щоб люди були підготовлені і наприкінці змогли також захистити свої бізнес-проєкти для того, щоб отримувати грантову допомогу. Вже до кінця року в обласному центрі зайнятості мають на меті впровадити в життя кілька проєктів, покликаних допомогти в працевлаштуванні молоді. А в День міста на Соборній вулиці відбудеться чергова ярмарка вакансій. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Думай про майбутнє вже зараз. В рамках проєкту «Школа соціальної журналістики» в Миколаєві триває дводенний семінар для журналістів із питань Паризької кліматичної угоди та її наслідків для України. Відомі тренери та експерти пояснили цілі угоди та головні аспекти у висвітленні економічно-екологічної тематики. Академія української преси за підтримки представництва фонду Конрада Аденауера в Україні останні 6 років активно займаються розвитком та впровадженням медіаосвіти в Україні. За минулий рік вони провели більше 100 подібних семінарів та тренінгів на соціально актуальні теми. Миколаївська область не відстає від інших областей, які мають ті ж можливості, але тут я бачу, є люди, які хочуть цим користуватися, так що це головне. Не тільки фінанси, які йдуть извне, а еще люди, которые умеют и хотят научиться использовать это и применить так, чтобы это было полезно для области. Цього разу головним напрямом семінару є результати Паризької кліматичної угоди і які зміни вона несе для економіки України. Зрозуміло, що для Миколаївщини ці питання є вкрай актуальними. Електростанція атомна, власна, південноукраїнська, є інші кліматичні проблеми. І, звичайно, це важливо для аудиторії, а значить, воно має бути гідно представлено. І от ми хочемо дати відомості, дані, знання, які допоможуть журналістам донести оцю от важливу інформацію до аудиторії. Олег Гичка, експерт з питань екологічної економіки та кліматичних фінансів, пояснив слухачам причини такого занепаду української економіки. Поруч з неефективним використанням ресурсів ми неефективно використовували кошти.
Тобто ми не фінансували ні ЖКХ, ні інші сфери економіки, що й призвело через 25 років нашої незалежності практично до втрачення потенціалу. Експерти з економічних та екологічних питань пояснювали журналістам, студентам та громадським діячам, в яких джерелах шукати інформацію. Всі ці джерела, вони не українського походження, вони всі англомовні, тому, відповідно, моя перша задача – показати, де вони є, яким чином вони виглядають, де найбільш якісна інформація і куди, в першу чергу, потрібно звертатися, ну, на що потрібно, в першу чергу, звертати увагу. А тренери-журналісти пояснювали, як точніше та краще доносити великий обсяг інформації до медіа-споживачів. Розглядали питання актуальності, балансу цікавого та важливого, а також шляхи подання інформації, що матиме значний вплив на аудиторію. Рація вона сприймає гірше, будь-яка людина. А от емоційні якісь моменти, вони сприймаються, вони діють безпосередньо, і таким чином це призводить до того, що людина сприймає спектр інформації. Інакше, якщо не буде емоцій, вона просто не буде його сприймати. Семінар триватиме 2 дні, впродовж яких на учасників очікує як лекційна частина, так і практичні завдання, які, за словами тренерів, допоможуть краще зрозуміти складну тематику семінару. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів провів чергове відкрите засідання. Причому відкритість була в усьому. Місцем проведення заходу став майданчик біля Миколаївського міськвиконкому. Члени клубу зібрались в головному павільйоні «Майстерні міста». Так, підприємці вирішили підтримати святкування Дня міста. Крім того, це справжня відкритість. Кожен бажаючий міг підійти і послухати обмін думками миколаївських бізнесменів. Також відбулись ще кілька цікавих презентацій. Сьогодні у нас відкрита зустріч Миколаївського клубу директорів, тому ми традиційно розкажемо буквально кілька слов про те, чим вже 2 роки живе клуб. І, звісно ж, 2 будуть основних блоки дійства – це прийняття нових членов в клуб, сьогодні будуть їх саме презентації, і 2 блок – це презентації проєктів і по направленням діяльності совєта. Новий совєт директорів клубу буде формуватися по итогам виборів, які прийдуть на цій неділі. Поки не розпочали слухання кандидатів, запитали в них, чому вирішили долучитись до цієї організації. Клуб сегодня – это удивительная площадка для города, которая дает возможность обмениваться опытом, заниматься самообразованием, заниматься образованием друг друга, находить связи, находить какие-то знания, которых иногда можно подчеркнуть только из практики. Інший кандидат сам колись мав думку створити подібну організацію. Проте свого часу не вийшло, тож вирішив долучитись до клубу директорів Валентина Більського. Вважає, що дублювати не варто, тим більше, що зараз підприємці повинні триматись купи. Сейчас такое время, когда надо объединяться однозначно, и только в объединении мы можем почувствовать себя надежно защищенными, свободными. Заслухали презентації кандидатів у Раду клубу директорів. Її оновлений склад повинен активізувати роботу організації. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві підприємці, які мають торговельні точки на ринку Юліана, розташованого на вулиці 3 Слобідська, перекрили рух на проспекті Центральному. Причина – занадто висока орендна плата. Майже 30 осіб зібралось біля проїжджої частини. Поряд стоїть поліція. Рух доволі швидко відновили. Люди не бажають заважати іншим, хочуть лише, щоб на них звернула увагу влада. Вони виступили проти власника ринку Аладдіна Магерамова. Акция протеста в первую очередь поддержку хозяев, которые не могут войти на свои рабочие места, потому что директор их туда не пускает, выгнав перед этим, сказав, вышвыривайтесь, потому что я буду делать перестройку, хотя его не просили увеличивать территорию, прекрасно понимали хозяева, что это будет грозить увеличением аренды, но не думали, что до такой степени это будет много, потому что с аренды 1600 на 10 тысяч гривен всего лишь за 10-11 квадратов. Крім того, за словами власників торговельних місць, трохи більше місяця тому їх попросили тимчасово звільнити свої торговельні місця для реконструкції. А от повернутися люди вже не змогли. Когда уже началась застрой рынка при Чайке, было разрешение, я так понимаю, данного Магерама, поэтому начал строить рынок, и мы начали платить деньги, которые требовал директор. Мы платили. Кто 500 долларов начинал, кто 1000, кто 1500, 2, а кто и 30 тысяч долларов.
частности, я заплатила в середине павильона, первую точку я покупала за 1500 долларов в конце рыночка. В павильоне в среднем я покупала за 30 тысяч долларов. Але документів купівлі-продажу люди так і не отримали. Залишилось зробити останній крок. Підприємці вирішили зайти на свої торговельні місця. Магазинчики виявилися зачиненими. Обурені підприємці дістали болгарку. Ми просимо по-хорошому відкрити наші точки. Так це ж не к нам, знайдіть чоловіка, який... А де ми його будемо шукати? Ні, ми вже хочемо роботи. Магазинчики відчинили примусово, зрізавши замки. Склали речі будівельників в один з них. Поки зрізали замки з торговельних точок, з адміністрації не прийшло жодної людини. Ми підійшли до приміщення і зараз спробуємо поспілкуватись. Бачимо, двері зачинено. Цей конфлікт на ринку Юліана – лише початок. Під реконструкцію, а значить і збільшення орендної плати, тут потрапить ще чимало торговельних точок. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. А співробітники суднобудівного заводу імені 61-го комунара пікетували будівлю Миколаївської облдержадміністрації. Головні вимоги мітингувальників – виплатити всі борги по заробітній платі та звільнити з посади діючого директора підприємства Федіра Петрова. Чи були почуті люди? Дивіться далі. Майже 150 активістів, працівників заводу, пройшли ходою від прохідної заводу до Миколаївської облдержадміністрації. В черговий раз приводом для мітингу стали заборгованості по заробітній платі та обов'язковим відрахуванням. Люди вже довгий час не бачили грошей. На даний час повна сума заборгованості сягає 37,5 мільйонів гривень. І, як стверджує голова профспілки заводу Микола Головченко, більша частина цього боргу, а саме 22 мільйони гривень, була накопичена вже при новому директорі – Федорі Петрові. Перші два місяці люди ще з горем отримували гроші, а потім – зась. У квітні поточного року працівники заводу вже написали колективну скаргу в «Укроборонпром». Та результатів це не дало. За жаль, по сьогоднішній день в місті Києві перекидують це рішення з одного суду в другий і затягнулося це час по сьогоднішній день. Також працівники скаржили, що завод просто ріжуть на метал. Вже відкриті 15 кримінальних проваджень з цього приводу. Та зрушень так і нема. Оборонні працівники озвучили свої вимоги, головними з яких є погашення заборгованості із заробітної плати, відміна рішення про відключення електропостачання на підприємстві, відновлення роботи із залучення нових замовлень та сприяння у звільненні з посади пана Петрова. 45-та стаття говорить про те, що по этой статье имеем право мы, трудовой коллектив, обращаться в суд за нарушение трудового законодательства, по задолженности, по зарплате, по незаконному увольнению и другие нарушения. До мітингувальників вийшов тимчасово виконуючий обов'язки голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Чиновник вислухав вимоги і скарги людей та пообіцяв розібратися у ситуації. Були заявлення у фактах нарушения, воровства. Я попросил, чтобы завтра мне эти факты принесли и изложили. Я встречусь с областным прокурором, я встречусь, если понадобится, надо посмотреть по последственности с полицией, либо со службой безопасности и задам вопросы касательно того, каким образом это расследуется. На вирішення чи сприяння у вирішенні їх вимог люди дали владі два тижні. Якщо ж нічого не зрушиться з мертвої точки, радикально налаштовані працівники обіцяли перекрити рух мостами міста, а також заблокувати прохідні на завод. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І в нашому регіоні необережне поводження з вогнем під час спалювання сухої трави призвело до масштабної пожежі і знищення декількох забудов на території приватних домоволодінь. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. Повідомлення про виникнення пожежі сухої трави по вулиці Садовій станції Мартинівка Вознесенського району надійшло до служби порятунку 101 близько 17 години. Очевидці повідомили, що горить лише сухостій, однак згодом вогонь швидко набрав силу та перекинувся на господарчі будівлі на території двох приватних домоволодінь. За вказаною адресою прибули відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини місцевої пожежної охорони Олександрівка та військової частини, яка розташована поряд із місцем події. На момент прибуття оперативно-рятувальних підрозділів вогнем було охоплено декілька господарчих будівель, неексплуатовані житлові будинки та один житловий. Місцеві мешканці розповіли, спочатку були впевнені, що самостійно зможуть загасити пожежу, тому й не сповіщали відповідні служби. Згодом це призвело до збільшення площі горіння. Для підвозу води терміново було залучено трактори з бочками місцевого фермерського господарства та одного із підприємств, яке функціонує у Вознесенському районі. На місці пожежі чоловік 63
93-го року народження отримав опіки обох кінців округ. Завдяки вжитим спільним заходам вдалося приборкати полум'я. О 20:15 пожежа була локалізована та о 3-й ночі повністю ліквідована на площі 300 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося вберегти від знищення 4 житлові будинки, які розташовані поруч із місцем займання. Утім, внаслідок пожежі було знищено 1 житловий будинок, 2 неексплуатовані, 4 господарчі будівлі, 3 автомобілі, 2 мотоцикли. І все це наслідки необережного поводження з вогнем. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І на продовження випуску про спортивні події. На земляні корти спортивної бази «Спартак» у рамках 17-ї обласної спартакіади журналістів вийшли позмагатись представники місцевих засобів масової інформації. Вони сьогодні доводили, хто краще володіє ракеткою. Змагалися жінки. Великий теніс можна по праву назвати одним з найкрасивіших видів спорту. Цього разу на корти вийшло 6 представниць. Змагатимуться за круговою системою. Состязания вот по теннису, мы проводим их в женском и мужском разряде, сейчас стартует состязание женщин. Знаете, символично, что мы подобные турниры проводим параллельно турниров «Большого шлема». Ну, мы как бы не звезды, но, по крайней мере, журналисты как могут популяризируют этот вид спорта. Є ще одна мета цих змагань – привернути увагу до стану унікальних кортів спортивної бази «Спартак». Вони потребують оновлення. А поки червоний пісок спартаківських кортів готовий прийняти і новачка, і професіонала. Серед сьогоднішніх учасників є йти і інші. Олена Ласкіна – минулорічна переможниця. Секрет успіху простий. Главная игра, главное желание играть, общаться с коллегами, с такими же заядлыми игроками – это залог успеха. Представниця нашої телекомпанії Юлія Заєць бере участь у цій спартакіаді вперше, хоча з тенісною ракеткою потоваришувала давно, ще коли була студенткою. Это как на велосипеде кататься, не все забыто, надеюсь, что может быть даже какой-то... Главное, чтобы мы получили здесь положительные эмоции, чуть-чуть оздоровились и бодренькими пошли на работу. Учасниці, їх цього разу було небагато, вишикувались перед початком змагань. Останні настанови – побажання суддівської колегії. За кілька хвилин розпочнеться перший тур. Це дуже приємно, що наші журналісти вже 17-й рік поспіль організовують такі змагання. І, я вже казав, вони не тільки пишуть про спорт, а й пропагандують і власним прикладом показують, що необхідно займатися спортом. Те, що миколаївські журналісти в гарній спортивній формі, вони довели під час тенісних двобоїв. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І в Ріо-де-Жанейро стартувала Паралімпіада 2016. Україну на ній представляють майже 300 спортсменів, найчисельніша збірна за 25 років незалежної України. Було урочисто запалено олімпійський смолоскип, а далі – парад збірних з усього світу. Українську збірну очолює голова Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич. Наша область також представлена у складі збірної. Вчора було відкриття паралімпійських ігор. Миколаївщина представлена 12 спортсменами. Сподіваємося, що ці спортсмени виступлять дуже вдало і принесуть нагороди не тільки для Миколаївщини, а й для всієї нашої країни. Про одного з представників нашої збірної вже була розповідь в одній з наших програм. Олег Науменко – фехтувальник. Приїхав з Луганської області до Миколаєва у 2012 році спеціально, щоб тренуватися саме у наших миколаївських тренерів. Працював наполегливо і потрапив до збірної. Але, як і у всіх спортсменів, є головна мрія. Хочеться попасти на паралімпійські ігри. Не знаю, вийде попасти, тому що на ближайші, на Ріо. Так как я только недавно начал выезжать на международные старты, и чтобы попасть, нужно попасть в рейтинг в десятку лучших спортсменов. На данный момент я 11-й. Ріо виявилось набагато ближче, ніж Олег очікував, а ми чекаємо від нього перемог. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І від цієї нашої команди телевізійників бажаємо паралімпійцям з України перемоги. А вам, шановні наші телеглядачі, бажаю приємного продовження цього вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.